що таке самозайнята особа, громадянин-підприємець та ФОП, і яка між цими поняттями різниця, розказую у цьому відео, обов'язково додивіться до кінця і розберіться в цьому питанні. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Зараз в українському законодавстві є досить багато питань, які позначають здійснення підприємницької діяльності. Проте в зв'язку з відсутністю їх уніфікації виникає путаниця. Зараз спробуємо з цим всім розібратись. Почнемо із самозайнятої особи. Загалом поняття «самозайнята особа» означає те, що ви не є найманим працівником, тобто не працюєте ні в кого офіційно на роботі, а забезпечуєте себе роботою самостійно. Тобто це є загальне поняття. Безпосередньо стати самозайнятою особою можна двома способами. Або зареєструватися як фізична особа-підприємець, або зареєструватися як особа, яка здійснює незалежну професійну діяльність. Незалежна професійна діяльність – це деякі види діяльності, яку можна здійснювати, не реєструючи фізичну особу-підприємця. Для того, щоб стати самозайнятою особою, яка здійснює незалежну професійну діяльність, потрібно в податкову подати довідку. Відповідно, податкова вас зареєструє і внесе в реєстр самозайнятих осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність. Такими особами, наприклад, можуть стати приватні нотаріуси, приватні виконавці, інженери, аудитори або, наприклад, адвокати. Тобто, як бачите, це ті види діяльності, які пов'язані із певними професійними спеціальними знаннями. Проте вони не пов'язані з торгівлею, з готельним бізнесом, з наданням побутових послуг населенню, оскільки вже для цього якраз і призначений фізична особа-підприємець. Тобто, по суті, неважливо, чи є ви ФОПом, чи є ви особою, яка здійснює незалежну професійну діяльність, в такому випадку ви є самозайнятою особою, тобто це є загальний термін для опису як ФОПа, так і особи, яка здійснює незалежну професійну діяльність. Самозайняті особи, до речі, так само, як і будь-які інші підприємства, зобов'язані платити податки і здавати звіти на загальних основах. Спрощеної системи оподаткування самозайняті особи вибрати не можуть. Власне, якщо ви хочете відкрити якусь роздрібну точку, готель, ресторан, кафе чи будь-який інший вид діяльності, тоді вже доцільно, як ви зрозуміли, реєструвати ФОПа. Впевнений, що про ФОПа ви вже знаєте досить багато, оскільки в мене на каналі є досить багато відео на цю тему. Проте, обов'язково рекомендую вам переглянути відео, в якому я стисло і коротко розказав все, що я знаю про фізичну особу-підприємця за 10 хвилин. Посилання на це відео залишу у підкастці, обов'язково його перегляньте. У Господарському кодексі України згадується поняття «громадянин-підприємець». Це є теж комплексне поняття, яке включає в себе дві складові. Набути статус громадянина-підприємця можна двома способами. Це потрібно зареєструватися або як фізична особа-підприємець, або зареєструвати юридичну особу у формі приватного підприємства. Таким чином, ви як власник або ФОПа, або приватного підприємства будете громадянином-підприємцем. До речі, про юридичну особу, приватне підприємство я розказував в окремому відео. Воно досить подібне до товариства з обмеженою відповідальністю з деякими відмінностями. Якщо вам актуально дізнатися більше деталей, обов'язково перегляньте відео за посиланням у підкасті. Отже, до чого ми з вами дійшли? Що громадянин-підприємець, самозайнята особа – це є комплексні загальні поняття, а от ФОП – це вже є конкретна реєстраційна дія, яку ви можете здійснити. Відповідно, якщо ви зареєструєтесь як ФОП, відкриєте приватне підприємство або зареєструєте свою незалежну професійну діяльність, ви відповідно будете або самозайнятою особою, або громадянином-підприємцем. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і актуальним, ви змогли собі розібрати різницю всіх цих понять. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх мені в коментарі, їх варто обговорити. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати нове відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.